А что мне запрещено снимать по закону? Гоголевская 32В, застройка. Активисты угрожают строителям, перелезают через забор. Прошу наряд милиции. Угу. Угу. А, слышишь, Лин? Ідіть обережно, вздовж паркану ідіть. Ходять дублісні охранники, які говорять, що мені по закону не можна знімати на камеру. Ага. І викликають при цьому наряд міліції, якщо це звичайно. Якщо це звичайно не тролінг тупий. Можливо, це тролінг. Можливо, вони нас беруть на пушку і роблять вигляд, що вони викликають наряд міліції. Ми не маємо права знімати на камеру, гуляти в своєму парку, і не маємо права торкатися нічого, що в ньому стоїть. До мене ніхто не підходив, до мене кричали здаля. От. Що происходит, мужики? Я тут собакой гуляю каждый день. Кому помощь нужна? Да, вот, что-то сказали, чтобы женщины поставили. Ну да. Так что прикурил. Не-не-не. Вот. Все добре. Я собака злая. Вона допустила. Ми бачимо так. Дуже сердито. Ну це я. Міліцію викликає. Угу, нас викликають міліцію. Вы не знаете, что рамка.